Всім привіт, ви дивитесь буднього Смашика. Сьогодні незвичний огляд, тому що це буде і кава для джезви, і автоматів. Це молочна Бразилія. Та буде джезва нова. Огляд і розпаковка так. В одному відео. Тому що я сьогодні не взяв свою, а треба на маленькому об'ємі теж спробувати. Це базова кава, 81 бал. Але ми будемо пробувати її в джезві, тому що вона розкриває всю ароматику, а тут написано шоколад, фондук, цукати, тростини цукру. Ми вирішили додати і розширити сім'ю молочної кави, тому що вона користується попитом насправді. Молочна Руанда так рванула, що вона в цьому місяці топ-1 продажів. Гарний огляд, гарна кава. Гарно заварюється і дуже класно її купують. Ми подумали, чому у нас немає Бразилії, адже це якраз та арабіка, ну, яку просто судилось смажити в молочку і сипати в автомати. Будемо використовувати для цієї джезви 17 грамів кави, 170 мл води, 1 літр пропорція. Будемо готувати на індукції режим фрай 210 градусів. Має бути нормально. А будемо одночасно дві джезви? Так, спробуємо. Пахне традиційною кавою. Це такий запах, який уявляють собі люди, які не були якось зв'язані із там спешлті обсмажками, а просто там традиційно купували якусь каву. Тобто свіжа, шоколадно-горіхова, карамельно-кавова кава. Якраз базова кава. Це просто уявлення кави, як вона є. Змелюється легко, тому що вона обсмажена, по-перше, Бразилія, вона доволі низько росте порівняно з високою гірною. Скільки там висота? Я не знаю, яка там висота, ми не описуємо, вона... бо, ну, в принципі, це вже думаю, така там... деталь, яка не обов'язкова для того, щоб там її знати. В принципі, так всі розуміють, що там Кенія, Ефіопія там більш високогірні, там Бразилія це не знає. Зрозуміло, що ця кава буде підходити дуже добре до автоматичних кавомашин будь-яких. В смажці стоїть не вона, вона заварює і спешлті каву, але ця підійде під будь-яку. Тобто, як вона змелюється, навіть тупі ножі зможуть з неї витягнути. Ну, по-перше, Бразилія, а по-друге, саме стиль обсмажки, який ми використовуємо для серії Coffee for Milk, він такий, що в продукта, який отримуємо, дуже висока екстрактивність. Навіть на роздобаних жерновах отримуються гарні крема на еспресо. Тому що вона крихка, дуже пориста, і вода вимиває максимум, просто максимум. Зараз подивимося. Зараз пробуємо, що в джезві, так. Тож трішки нагадує Бразилію Маржану, але Маржана відрізняється від молочної Бразилії тим, що вона світліше посмажена, і її все ж краще заварювати, не заварювати, а готувати на професійному обладнанні. В автоматах вона може трохи кислити, бути нещільна, і крема будуть світлі і такі ненасичені. Це якщо про Маржану говорити. Лайфхак такий. Ух, краса яка. Так, поки нова. Та вона і не нова буде. Потім закоптиться. Так. Вже є відео, навіть може і стаття, як чистити. До речі, ручка ергономічна. Мені подобається саме, чому я вирішив сьогодні взяти цю, а не з дому брати, тому що ручка ергономічніша у 10 разів, ніж в мене. Вона широка, трохи під кутом, дозволяє легше заливати. І баланс джезви, ну, вона стоїть надійно. Немає такого, що вона там якось ненадійно стоїть, тобто це круто. І зараз вмикаємо 210 градусів. Звичайно, якщо ви хочете з молоком пити, наприклад, каву, це якраз те, що треба. Не буде кислинки зайвої, яка іноді з молоком не дуже. Вона дуже гарно контрастує в молочних напоях і не губиться. Для любителів американо з молочком. Я думаю, вона більш насичена буде якраз. Угу. Більш щільна така, тобто якраз те, що хочеться випити. В еспресо, в базовому, оригінальному, можна сказати. Народному. Більш класичному еспресо, так. Тому що останнім часом кав'ярні всі переходять на спешлті
там в кав'ярні. В наш асортимент, якщо проаналізувати, то ми чому ще ввели цю Бразилію, тому що коли я так роздивився, що запропонувати клієнту просто після лаваці якусь позицію, думаю, йой, у нас тут аеробка, те-те-те-се. Думаю, треба рішати це питання і вводити якусь просто базову, нормальну, впевнену каву. З запасом так взяли, щоб рідини було. Щоб було куди пінці розкриватись, бо кава свіжа доволі має бути. Позавчора вона обсмажена, тому треба більше місця для пінки. Вона вже вариться вже 4 хвилини 30 секунд. Якраз я повільніше вирішив зробити, щоб більше каві розкритись всі каві смаки. Не в класичну джезву, а трохи більш в спешалті джезву таку. Почалась пінка загортатись, колір змінюється, ми дочекаємось трохи більш темного. Можеш потримати? Угу. 5 хвилин заварювання 20 секунд. Я думаю, 5.40 буде те, що треба. Колір пінки вже такий насичений, і я думаю, 5.30. Ще можна її потримати. Бачите, колір не змінюється до занадто темного, тому її можна ще. І переливаємо. Тобто повністю у нас розкрилось. Прям ідеально. Просто гречаний мед. Немає костра? Костра? А, да. Спробуємо. Чи не буде він суватись у цьому? Думаю, ні. Зараз ближче до центру. 5.40 приблизно, і кава у нас готова на цих налаштуваннях. Але тут прохолодно, то вас дома трохи швидше буде. В принципі, можна побачити, що пінка людська, нормальна така, як має бути. Щільна, красива, рівномірна. І зараз подивимось, як в нас буде розкриватись маленькі джезви. Теж все красиво. Так само загортається. З цією кавою дуже легко працювати. Вона пробачає якісь похибки, помилки при заварюванні. І все, знімаємо. Тобто вона повністю розкрилась, повністю піднялась. Вона вже розкривається при обсмажці. Залишилось тільки її залити гарячою водою. І дивіться, як красиво вийшло. Нагадаю, що джезву бажано мати за розміром напою, щоб не переливати в дві чашки, щоб пінка покрила і зберігала всі аромати напою, щоб все було більш стабільно. Тобто, якщо годувати на двох людей, то краще мати дві джезви. Дві маленькі, як на мене. Ну, за досвідом. Красно і дуже класно поміщаються сюди. На адаптері дуже насичений смак. Зустрічає звична дівчинка кавова саме в пінці. Тобто, така дівчинка, яку ми всі любимо. За що ми любимо каву. Але зараз пінку треба. Я би додав би трошки цукру. І може мене захейтять колеги, але насправді це якраз та кава, яку хочеться трошечки додати молочка, трошки цукру. Оце та кава, знаєш, ну я не скажу, що з дитинства, бо в дитинстві я не пив кави, а ну, з юності. Та кава, яку я пив ще тоді, коли навіть не завжди буду займатися кавою. Туди, куди додавалися там вершки, оцю, знаєш, таку копілочку, і там стік цукру. Вона доволі комплексна. При цьому. Тобто вона не плоска, як типова Бразилія, вона трохи так з цікавими смаковими. Ну, це не зовсім типова Бразилія, це не Сантос, це кажу, не Можано.
Але зараз охолоне і ще більш розкриється, буде зрозуміло у смаку, що ж там є. Мене найбільше радує те, що як обсмажчика, я коли куштую каву, то в першу чергу не дескрипторі шукаю, а оцінюю якість там сировини, яка використовувалась для цього напою, і якість обсмажки. Тобто, як була посмажена кава, чи не відчуває якихось дефектів тобто смажки. Не чорна, не темна, вона якраз... Вона тільна, тільна. Є кава, яку в магазині можна купити, вона буде вся така обмаслена, трошечки окислена, ну, вже від якогось там певного часу зберігання вугілля на полицях. Просто. Так. Просто вугілля. Так. Коли п'єте сажа, все-все. А тут смак кави. Мене досить довгий кава. Час дратувала... такий запрос, не знаю, як це. Запит. Запит, коли питають арабіку, але щоб не кисла і не гірка, і не така, і не сяка, думаю, що яка вона повинна бути. І я, коли обсмажував каву, то задумався над тим, як зробити таку арабіку, щоб задовольнити потреби цих клієнтів, які хочуть не кислу і не гірку, ну, якусь середню, таку горіхову, таку, щоб вона була кремова, щоб вона була щільна дуже, щоб варилася на оцих всяких саєках, і в той же час, щоб вона не гірчила, не кислила. Серія молочної кави, особливо на молочній Бразилії, прямо ці всі питання рішають. Я вже добив пінку, вже до чистої кави дійшов, і смак прям насичений, комплексний. Саме насиченість кавова, якої не вистачає останнім часом багатьом людям, які тільки переходять на спешлті каву, от їм якраз такої не буде вистачати. Тому однозначно дуже насичена, прямо відчувається, що це кава, яку хочеться в еспресо, а мені, в джазві. Мені вже після там 5-6 ковтків вже не хочеться додавати цукру. Вже догналася така трошечки, ну, невиразна кислинка, і вона стала цікавою прямо таким чисто хамом, без цукру. За рахунок того, що смаки різні, ячинка дуже класно балансує ці смаки. І прямо відчувається, що це кава, а не... А ну що там костер? Костер живий. Костер працює, можна використовувати під джезву. І не псувати стіл, і не ставити на гарячу плиту, бо не можна так робити. Ну, вона чим довше стоїть, тим більше от, трохи кислотність на остигання розкривається. Але не кислотність, кислотність, яку... Ви звикли, що це кисла кава. Легка кислинка, яка доповнює картину. Так. Балансує її. Я боявся отримати, ну, цей присмак. Запечений. Цей, так, запечений. От, насправді все вдалося, тому мені здається, що треба бронювати цієї кави гарний об'єм, бо вона буде користуватися попитом.